вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матвія. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знайте, що коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкопу у свій дім. Тому і ви будьте готові, бо син людський прийде тієї години, про яку й не думаєте. Хто ж є вірний і мудрий слугою, якого поставив пан над своїм домашніми, щоби вчасно давати їм їжу? Блажений той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Воістину кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той слуга скаже у своєму серці: «Мій пан запізнюється», і почне бити своїх товаришів, а їсти і пити з п'яницями, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину, якої не знає, розітне його навпіл і визначить йому долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, любите глядачі, це Євангелія від Святого Матея сьогодні в особливий спосіб хоче сказати тобі і мені: пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Господь ваш прийде. І це є правда. Люди часто думають, що життя, вони є володарями свого життя, що будуть жити ще рік, два, 20, 30, 50, але приходить хвороба, приходить якесь страждання, і людина розуміє, що жити їй залишилося дуже мало. Може тиждень, може місяць, а може і вже завтра Господь покличе її до себе і скаже: «Здай справу зі свого володарування, зі свого правління, зі свого життя. Що ти зробив в цьому житті? Доброго? Чи любив Бога, чи любив ближнього, чи зберігав заповіді?» Господь не запитає, на якій машині ти їздив, або який будинок ти поставив, 2, 3, 5 етажів, чи, може, скільки грошей маєш на банківській карті. Господь запитає, що ти зробив для свого брата, що ти зробив для своєї жінки, чоловіка, для своїх дітей. Чи був ти прикладом християнського життя? Чи це життя змарнував? І це досить важливе питання, бо від цього залежить наша вічність. Бо, як Євангеліє говорить, коли господар знайде цього слугу так, що він це робить, і робиться сумлінно, поставить над усім своїм домом, над своїм маєтком. Тобто дасть життя вічне. В подарунок кожен з нас отримає життя з Богом в Його царстві. А коли ні, коли я свідомо відкину цей великий дар, то Господь говорить, буде викинений геть, і там буде плач і скрегіт зубів. І це страждання не на рік, не на два, а цілу вічність. Що вічність, де немає часу і простору, я не зможу бачити Бога, не зможу бути близько Нього. Але цей вибір цієї дороги ми, як християни, як люди віруючі, робимо кожного дня. Кожного дня Господь дарує нам новий день для того, щоб я навертався, для того, щоб я йшов і розвивався на цій Божій дорозі. А якщо щось мені перешкоджає, маю якийсь гріх, маю якийсь упадок, з яким сам собі не раджу, то Господь не залишив нас також, дає нам ліки, таїнство сповіді, де Він сам
приходить і оздоровлює. Ти Він сам приходить і підносить мене для того, щоб я вставав і йшов далі. Один із святих сказав, що велич людини не в тому, що вона падає, а велич в тому, що вона піднімається і йде далі. І з Господом, скільки б раз я не падав, завжди зможу піднятися. Завжди Господь хоче мене підняти, дати мені нові сили і сказати: «Я буду з тобою, не бійся, не лякайся». Сьогодні також Господь хоче нас заохотити для того, щоб ми були чуйні. Бо володар цього світу, сатана, не спить. Він буде робити підкопи. Він буде намагатися нас звести. Але маємо бути міцні тільки з Богом. Тільки через Його таїнства, через те свою щоденну через свою щоденну молитву та мою близькість з Богом зможу протистояти, зможу втриматися і зможу сам, а також бути прикладом для інших, що з Богом все можливо. Господь є той добрий цар, який завжди хоче не карати, а винагороджувати, який завжди хоче бути близько своїх дітей, хоче показувати їм цю велику любов та милосердя. Амінь. Богу подяка.